Епоксидна смола є прозорою в'язкою рідиною без видимих механічних включень. Епоксидні смоли випускаються в рідкому та твердому стані. Вони термопластичні, але під впливом різних затверджувачів перетворюються на неплавкі полімери, які знаходять широке застосування в промисловості, як матеріал для склеювання, герметизатор та інше. Процес затвердження цих смол може відбуватися за нормальної кімнатної температури до 20 градусів. Епоксидна смола двокомпонентна. Для її затвердіння потрібні затверджувачі для епоксидних смол. Протягом 12-24 годин смола полімеризується. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.